друзі і колеги! Привіт, любі глядачі! Ви дивитеся найкращу дитячу програму «Теревеньки». Сьогодні для вас працюємо ми, Кароліна Гладка та я, Мельник Дарина, учні Creative Club з міста Калуш. І нам знову пощастило спілкуватися про професію тренера. Учні Creative Club уже брали інтерв'ю у тренера з плавання та хокею. Цікаво, про кого сьогоднішній випуск? Залишайтеся з нами. А перед розкриттям теми пропоную переглянути життєво необхідний сюжет наших колег. Тому увага на екран! Привіт, друзі! У минулому випуску про професію психолога ми дізналися, що нас можуть ображати у школі чи навіть на вулиці. Тому ми вирішили дізнатися, чи вміють наші однолітки і земляки захищатись. І я маю на увазі при спробі фізичного насильства. Давайте поцікавимося. Сподіваюсь, мені хтось таки дасть відповідь. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке булінг? Якби потрапили в таку ситуацію, то як би ви себе захищали? Ну, булінг – це коли сильніші можуть знущатися над молодшими, унижати їх. Якщо я таке побачу зі сторони, звісно, заступлюсь за слабшого, можливо, викличу поліцію, якщо сам не зможу допомогти. Якщо на мене будуть робити булінг зі мною, по-перше, думаю, такого не буде, бо я завжди ходжу або з друзями, або швидко бігаю. А по-правильному битись не можна. Тому я би попробував все домовитися словами. Якщо хтось би намагався тебе скривдити фізично, то чи ти можеш себе захистити? Що би ти в такому випадку робила? Ну, я б або втекла, або пішла до своєї вчительки, або до своїх однокласників, щоб вони мені допомогли. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, що таке булінг? Якби потрапили в таку ситуацію, то як би ви себе захищали? Булінг – це коли знущаються над дітьми, їхні ровесники. Якби я попав в таку ситуацію, я би кликав на допомогу або відбивався. Якщо хтось би намагався тебе скривдити фізично, то чи ти можеш себе захистити? І що би ти робив в такому випадку? Я би негайно дав би відсіч і все. Так, ну як? Ну, наприклад, хтось намагається мене вдарити. І в крайньому випадку, якщо б це і вийшло, я би дав здачу. Так, знати прийоми самозахисту – це ще не все, щоб протистояти усім проблемам. Але думаю, що кілька елементарних правил все ж таки було б добре знати. Так, а ми поділимося з вами ще декількома порадами. По-перше, не ходіть ввечері, коли вже темніє, самі. Краще у супроводі дорослих. Якщо ви відчуваєте загрозу з боку інших людей, то голосно кричіть і втікайте. А також вдарте рукою по машині, якщо така поруч є, щоб спрацювала сигналізація. Будьте обережні і не знайомтеся з людьми на вулиці. Особливо, коли пропонують підвести чи провести. І не впускайте чужинців до квартир. А якщо ви скривдили вам знайомі люди, наприклад, однокласники, то радимо вам передивитись нашу попередню програму про професію психолога. А ми теж ждемо, ще раз переглянемо. А вам бажаємо бувати тільки у позитивних ситуаціях. До нових серій! Па-па! Так, тема таки дуже важлива. Тому наша наступна рубрика може стати вам у нагоді. Беріть ручки і записники, або ж готуйте гаджети та уважно слухайте. Привіт-привіт! Раді знову бачитися. Сьогодні нам з колегою дуже пощастило побувати на тренуваннях із тхе-кван-до і вивчити кілька цікавих прийомчиків. Ну, звісно, ми поділимося найцікавішим із вами. Для початку дізнаємося трішки про професію тренера. У голови Івано-Франківського обласного осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів з тхе-кван-до, міжнародного інструктора, чемпіона Європи з тхе-кван-до, володаря чорного пояса Андрія Данищука. Пішли знайомитись. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, що входить у роботу тренера із тхе-кван-до? У роботу тренера, звичайно, входить мою це підготовка дітей до різних змагань, до різних подій, і то в тому числі таких, як ви, дітей, тому що ми займаємося в першу чергу з такими дітьми. А буквально недавно я став головою обласного осередку Всеукраїнської асоціації спортсменів тхе-кван-до, і на мої плечі, скажімо так, покладено завдання розвитку тхе-кван-до в нашому місті.
У вас багато особистих досягнень. Чи є вони важливими для тренера? Звичайно, нагороди тренера вони грають дуже велику роль в будь-якому виді спорту, тому що якщо тренер не має нагород, то ніхто до нього ніколи не піде. І ті нагороди, які в мене є, то це є, скажімо так, результат тої праці на протязі довгих років. Але зараз моїм основним завданням є те, щоб цих нагород ставало більше у наших спортсменів, наших дітей. Що ви порекомендуєте нашим юним глядачам, які теж в майбутньому хочуть стати тренерами з якогось виду боротьби? Які предмети треба добре вчити в школі? У будь-якому навчанні людина має бути першою і встигати всюди, тому що спортсмен в першу чергу має бути він розумним і досягати свого успіху в першу чергу розумом, головою, а тоді вже йдуть ноги, руки і так далі. Чому ви вирішили стати тренером? Що вам підказало? Тренером я вирішив стати, тому що, як і в будь-якому виді спорту, в тхеквондо вік має значення. Тобто, коли вже спортсмен заходить за 30 років, він ніби має задуматись, як продовжити те, що він розпочав. І попрацювавши з дітьми, ну, спочатку я заміняв тут тренувалки, заміняв Андрія, заміняв Сергія Юровича. І відчув, що виходить, діти слухаються. І просто робота з молоддю, робота з дітьми – це дуже цікаво, завжди було і буде, незважаючи на те, скільки це, якби за це платять, це якби наше майбутнє. От. І тому, що у мене це почало получатись, я вирішив присвятити себе тренерській роботі. Розкажіть, будь ласка, про переваги тхеквондо. Насамперед, хочу сказати, що тхеквондо, воно не сформувалося само по собі, воно формувалося на основі багатьох бойових мистецтв, в основному старих, і ну, частково удосконалювалося тхеквондо. Ну, переваги його в тому, що тут немає вікових обмежень, немає обмежень у фізичному розвитку, можуть займатися так, як люди з обмеженими можливостями, так повноцінно здорові. Просто під кожного підбирається відповідна програма, і з правильним тренером, інструктором можна досягати висот в будь-якому віці, з будь-якими там фізичними вадами. Тобто воно включає в себе як традиційні моменти, так само і самооборону, спортивний спаринг. Там, ну, молоді люди можуть вибирати для себе спортивний варіант тхеквондо, люди там більш старшого якогось віку можуть вибирати там самооборону, тобто, ну, воно відкрите для кожного, може займатися будь-хто. Для чого ти тут тренуєшся і що це дає в житті? Ми тут навчаємося бути сильними, ми тут можемо витримку знати, ми себе можемо захистити в будь-якій ситуації. І мені тут дуже сильно подобається. Скільки часу ти присвячуєш тренуванням? Літом я займаюся кожен день, а коли школа, то 3 рази на тиждень. Мені це дуже подобається. Крім спорту, я також займаюся бісером і я зробила тренеру подарок. Чи можете ви навчити найнеобхідніших прийомів самозахисту? Так, звісно, ми навчаємо як спортивне тхеквондо дітей, які виступають на змаганнях. І самозахист теж включає в себе розділ самозахист, є у нас тхеквондо. Так що і дорослих вчимо, і дітей, і дівчаток, і хлопців, і навіть мамів і татів. Більше того, ми зараз з тренером Данищуком Андрієм вам покажемо, а потім ви подивитесь і самі попробуєте виконати самозахист. Перша моя дія – це я маю нанести для нього несподіваний якийсь удар, щоб його розслабити. Можна ударити коліном в пах, можна ударити ногою в коліно, можна ударити рукою в горло.
можна ударити пальцями, тобто нанести в очі, щоб він розслабився, тоді він свій хват попустить. Після того я вже починаю діяти. Можна піддути ручки вверх, перехопити голову, нанести коліно, поставити ніжку назад і з ударом вийти і розірвати між ним і між собою дистанцію. Пане Андрію, нам дуже вас сподобалося. Скажіть, хто коли може розпочати тренування? Тайкундо заняття у нас розпочинаються з вересня місяця. З кожного року у нас цей набір стартує з 1 вересня. І всі діти, які бажаючи, від 5 років запрошуються до занять тайкундо. Адже, як говорив засновник тайкундо генерал Чуй Хонхі, що займатися людина може цим видом спорту від 5 років до безкінечності. Дякую за цікавий і насичений день. Бажаю тільки перемог. Дуже дякую вам, дуже дякую, що прийшли в нас в зал, знімальна група і ведучі. Мені дуже було приємно з вами позайматися. Я сподіваюся, що вам сподобалося у нас в залі. А ви, дорогі глядачі, залишайтеся з нами, адже теревеньке – це завжди найцікавіше для дітей та їх батьків. Ми кажемо вам па-па і передаємо слово ведучим. Ось так разом з теревеньками ми пізнали ще одну цікаву і потрібну професію. Та прийшов час прощатися. Ми бажаємо вам знайти своє місце у світі професій та не загубити свою індивідуальність. До нових випусків! Па-па!